Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Angry Surahek. І сьогодні хотілося б з вами обсудити другий танк із так званої зимової схованки. Акції, так би мовити, акція Злий Голдішко від Wargaming. Так, це саме Foch 155, ПТСАУ 10 рівня. Вох-вох-вох, 20 тисяч голди. Начебто виглядає непогано. Що тут попередній перегляд, машина, давайте характеристики. Що тут ми маємо? На 750 середня шкода. Ух! 3 снарядики маємо, 5 секунд між снарядами і 46 секунд майже перезарядка барабану. Тобто, поки ти КД, хвилину бою, гуляй, Вася. Так, розкид, ну, до речі, непоганий. Менше, ніж 0,3, зведення таке більш-менш. То по живучості деяка броня є, щось колись відлітає, але є і так званий лючочок, куди всі і один лючочок люблять прошивати, і другий лючочок люблять прошивати, і сюди ш'ють, і в НЛД ш'ють, і борта картон на 1000 залітає. 20 тисяч голди. Готуй, друзі. Так що пропоную ніхт бла-бла-бла-бла-бла-блу. Довго не балакати, а одразу вриватися до першого бою у лайв режимі. І, друзі, втрапили ми на карту Устрічна Затока, до речі, дуже непогана. Одразу хочу сказати, що цікава справа, можна грати цього фоча, як на Full Голді, наприклад, 395 пробиття, і також можна грати на Full Фугасах. Це дуже фаново і прикольно, до речі. Казалось би, там демедж може бути малий, але деколи вилітає дуже солідно. Навіть по тяжах, по 500, по 600. І одразу летимо на позицію кустики. Будемо там мантікорок всяких відстрілювати, бачатиків, патонів. Може якась бабага буде стояти в кущі. І подивимось, як воно що. До речі, друзі, от якщо розбирати Вазелін Квілін, то його взагалі. Тобто не варто навіть думати, брати чи не брати. А цей танчик за 20 тисяч голди дуже і дуже непогана така система, так би мовити, фанова. Але він у багатьох є, я не знаю, хто там, кому він потрібен. Зараз дуже багато людей мають, деякі повикачували ще до появи ФЧБ, от ми бачимо, так, вороги. Вороги тут їдуть на нас, але ми їх зараз будемо приймати. Бам! Броня не пробита, а він нас лючок. Чудово. Така база. База. Поки що танкова. Поки що танкова база. Отак по обороті у мене там стоїть. Що за фігня? Отак фаново перший барабанчик віддали. Дуже фаново. Насправді 20 тисяч голди. І готуй. Ну, робимо другий барабан віддавати. Зараз. Виїжджаємо, знов патон. Знов в землю перший. Він сміливчик. Він сміливий-сміливчик, так би мовити. Трохи від'їдемо. Ну от, зеленим. Наскрізь повинен прошивати, наскрізь. Без жодних шансів йому. Просто наскрізь. Так і є. От. І вже, друзі, одразу пару шотиків. От погано, що перший барабан жодного не залетіло. Але отак як подивитись, то пару шотиків і 1300 в кармані. Довгувата КД трохи між барабанами. Але в цілому дуже фановий танк. От якщо порівнювати 3D-стиль за 30 тисяч голди і дійсно танк за 20 тисяч, то ліпше, звичайно, вибрати танк за 20 тисяч. Там уже Мантікора нас дуже жорстко буде напрягати зараз. І я нічого не можу з нею зробити. Оце печаль. Це сум, і грусть, і біда. Хлопчик виїхав. Добре. Готуй 20 тисяч, будь ласка. Ну, зрозуміло. 20 тисяч готуй. Готуй 20 тисяч. $834, як повезло. Я думаю, ще останні додамо. Повинні додати ще.
Не можна так кадешитись, тому що, блін, довго дуже. Так, давайте. То смільчачок. Блін, треба було на КД уходити. Кран його не розбере. Ні при яких обставинах. Блін, помилка. Помилка, друзі. І що робити тепер? Я фіг його знаю. Трохи нас тут піддавили нас трохи. Насправді, друзі, якщо так розібратись, це якась фігня, блін. 20 тисяч голди за те, що колись продавали за срібло. Трохи там розробники гри розжиріли. Я вважаю, такі речі впарюють просто. Отак, як взяти, ну 2000, насправді. Так, як розібратись, це танк 2-3 тисячі. Ото барабан роздав 2 і все. І поїхав в ангар. Більше там нічого особливо ти не вицідиш з нього. Деколи щось там якось, п'ятірочка залетить, але так, на 20 тисяч голди. Це що, хіба що це десятка, і барабан прикольний, але ФХБ набагато ліпший по барабану і по всьому. Блін, треба було 1000 років тому уходити на КД, і тоді я зміг би бачата зараз вбивати, а так він залетить і просто мене розіб'ється. Нуліно, бо я ще КД 15 секунд. Катастрофа, все, і він уже тут. А я КД. А він не знає, що я КД і зараз розіб'ється, да? А ну давай, розбивайся. 2-1. 2-1. Боєвкладочку кританув Скот. Ну як? Ну, друзі, всі все саме бачили. От такий класний танчик, 20 тисяч голди, готуй. 20 тисяч голди, будь ласка. І переходимо до наступного бою. Це вже бій зіграний мною раніше трохи. Дивимося його в записі. Як не дивно, він теж на устрічній затоці. От цікава яка справа. Буває таке, що снаряди просто не хочуть. Ніяк вони не хочуть летіти в ціль. І нічого з цим не поробиш. А так би минулого бою, якби Паттона забрали, БЗ ще 2 шоти дали, то вже і бій на п'ятерочку. 430. Та ж сама ситуація, що з Паттоном, і теж так само. Все один в один. Друзі, як у бою в лайв режимі. Все один в один. Ця гра, вона чи закодована, чи я не знаю, це відкрутка, певно, закодована. От він виїжджає зараз, підставляється обереженько, мене не 400 пробиття, нагадую. І броню не пробита, зрозуміло. А чому? Навіщо її пробивати взагалі? І давай, третій раз виїжджай, підставляйся, зелено, 400 пробиття. І броню не пробита, дякую. Кадешимось. Ну що, друзі, сказати, 20 тисяч голди готуй, так би мовити, і будеш кайфувати, будеш не пробувати, а потім стояти хвилину ще й кадешитись. Так би мовити, так що двояке. Двояке, таке можеш виїхати і вбити, а можеш виїхати і пух, 3 снаряда, хвилина, просто хвилина, це 15-10 секунд на віддачу барабану і 40 секунд, хвилину, просто стоїш і нічого не робиш. Опа, гріляка. Нарешті, 700. Невже так звезло і добрали. Добре, хоч щось, вже віддача пішла. Так, та начебто приємно. Стоїш, барабанчик ще блайнда вирішує дати. Стоїш, барабанчик віддаєш, приємно. Нічого не сказати. Тут вирішує летіти впритик. До речі, цей танк дуже частенько грається також впритик. Приїхав, побив і задоволений поїхав. Там 430, він щось десь від башки. Він не розуміє, що я до нього під'їжджаю. Там прожетка його криє. І ще мантікора ця тут літає. Тут я вирішую прожетку чи постріляти. Ні, не хочу 430-го. От, однозначно, от він. Голубчик, і я швиденько лечу на нього сміливо. Тут він іще такий щось бикує. Наш сміливчик. Іди сюди. 3 снаряди по 750. Трохи демедж є. Але ну, це фановість. Жодного нагибу можна і не сподіватись. На цьому фачі, я не знаю, це там раз 20 боїв 7000, якщо настріляєш, то добре.
Якщо не стріляєш, ні, от тут він помиляється жорстко. І мантікора ворожа прилітає. Отут уже ситуація така, трохи напружена. Тому що мантікора в жопі. Я вирішив 430-го бити, незважаючи ні на що. Просто, і тут добре, що мій мантікора більш-менш нормальний. Тут він знову підставляється і все. Дружка жодних шансів. От просто була фулова стежка. Пух-пух, пах-пах, немає фулової стежки. До побачення, дружок. Їдемо прожетку. Зараз вже маслати. Тут оп, на прожетку виїжджаємо. Роздаємо, що по прожетці снарядик дали. І я вирішую, то чому б мені фоча не постріляти. Дивись, як жопка і стає класно. А ну, все, добрали фошика. Все, прожетку там вбили, і ще м'ясце є. М'ясце є, отак і летимо. Чисто на м'ясці. Так би мовити, там пошмаляли, тут пошмаляли, все. М'ясо позабирали, не більше. Летимо, перемоточку. І все, виїжджаємо, просто в жопу роздаємо. Нічого такого. Нічого такого. Просто по фану виїхали і на 700. Фуп, на 300. І тут що, канапенера доводиться добирати. Ні, канапенера добрали. На Є100 їдемо. Злився фланг. Злився фланг, ну ми щось постріляли. Так що, друзі, дивимось результати бою і переходимо до найцікавішої частини, а саме фугасів. І по результатам, що тут маємо? Мастер перший у нас. 5600 дали, 4 фрага. Ну, за такі смішні цифри дають мастера, можна подумати, що це за танк. Останній бій на сьогодні. Зіграний на фул фугасах. Ну як, майже фул. Трошечки вожу з собою пару барабанів кумулятосів на всякий випадок. Тому що зараз ми знаємо, що дуже багато тяжів в рандомі, і тому доводиться деколи шмаляти кумулятосами. У фугасах це зрозуміло не перший. І минулого бою я йому дав 1100 і, будь ласка, знов 1100, просто вицілюємо його в бортик. І класно, класно. 1100, я п'ятому броньований тяж, просто пів лиця втрачає. А ми стоїмо і продовжуємо вицілювати. А що робити? Тут єпісь, ну такий, бачите, екран не пробито. От деколи може 600 залетіти, а деколи може екран не пробито. Але тим не менше, от на фугасах така фанова історія. Скільки тут пробиття? 90 пробиття, не так мало, як для фугасів. Тут я стою, вицілюю, ну от така, ПТ-гра. 20 тисяч голди доставай і в кущ ставай, так би мовити. Тут нічого, взагалі, от просто стараюсь вицілити. А, до речі, от топ-поп зелений десь там щось проскакує. 550, друзі. Начебто як ББшкою вмолотив його. Тут трохи концептик бачимо, треться щось. Стараємось його вицілити. Чи буде він підставлятись, чи не буде він підставлятись. Теж цікаво, тут СТРВшечка, теж його можна в лючок. Чи втрапимо? Ха, взагалі снаряд кудись полетів, незрозуміло куди. Ну так, буває інколи от повна єрунда, начебто звівся, начебто все окей, а воно і, до речі, не окей. Отаке казино маємо. Отаке маємо казино за 20 тисяч голди. Нагадую. Концептик чи підставляється, чи не підставляється, фіг його знає. І ще стоїмо, чекаємо. Стоїмо в кущику, нікуди не їдемо. А що? Тому що лючок, так-то броня яка-не-яка маємо, але... О, 1000. Приємно, приємно. Уже 2700 маємо. На рівному місці 2 постріли там дали. 2,5, так сказати. Тут вицілюємо його. Теж може там десь 500? Ні. 305. І знову 40 секунд кадешимось. Приємно, приємно. Дуже приємно. Їдемо вже далі вбивати. Турбоперемога. Зараз одні турбоперемоги йдуть, до речі, в боях. І ми летимо фаново. Ну, як би мовити, 1000, приємно, начебто видаєш, можна там і 3000 з барабана дати. Але де проб'єш, де не проб'єш, така теж собі справа. До речі, дуже така двояка ситуація з цим фечем, начебто можна, але ліпше, набагато ліпше, я вважаю, ніж Вазелін Кюлін, 3D стиль просто. Це хоча б танк.
і в нього є якась особливість, там є снаряди ці по 1000 на фугасах, там по 750, 400 пробиття, пак, і ще 1000. Отак, і начебто попівкали, попавкали, 5000 демеджу маємо. Майже. Але знову, от 40 секунд, все. Просто ми стоїмо, нічого не робимо, 40 секунд. А зараз в турбобоях це дуже важливий час. От вони вже їдуть, вбивають, а ми просто тут тремось, щось робимо, незрозуміло що. От така от класна, так би мовити, акція від Wargaming. Вирішувати кожному, чи брати, чи не брати цей танк за 20 тисяч голди. Але якщо зважати, що його за 20 лямів срібла, там на аукціоні за 25, я його взяв за 25 лямів срібла, то така собі. Ліпше ту голду залишити і щось можливо буде цікавіше, або там на бойові перепустки витратити пізніше. І не все. От 130. Що це за альфа? І начебто злівся, хоча б там 300-500 мало вискочити. Пах 130. Ну отак от. Танк казино, так би мовити. Просто танк казино, от просто без урону взагалі. І тут останній постріл додаємо. І фініш. І бачимо на своєму екрані результати бою. 5200. До речі, непогано, як для фугасів. Так що брати чи не брати цей танчик, це, звісно, справа кожного. Я своє враження передав. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.